Вітаю! Тема уроку. Визначений інтеграл. Формула Ньютона-Лейбніца». Розглянемо функцію F визначену на проміжку I. І нехай F велике первісна цієї функції. І нехай також числа А і Б належать цьому проміжку. І А менше за число Б, Різницю F від B мінус F від А. Називають визначеним інтегралом функції f на відрізку AB. позначають це число таким чином. Читають інтеграл від a до b f X, dx. І цей інтеграл? інтеграл від а до Б межі інтегрування. Функції fідx. По dx від b мінус F від a. Це число ми раніше вже розглядали, і це число дорівнює площі криволінійної трапеції. Оскільки значення визначеного інтеграла є числом, яке дорівнює такій різниці, то є потреба у знаходженні. Первісної функції Fx для знаходження визначеного інтеграла. І тому ми будемо це число позначати таким чином фід межі інтегрування від а до Б. А далі від цього числа переходити до різниці первісних. Оцю рівність, яку ми записали, називають формулою Ньютона-Лейбніца. Вона має математиці. Важливе значення і має велику кількість застосувань. Наприклад, для знаходження площі криволінійної трапеції, як ми вже це і робили. І дамо геометричного змісту цій формулі. Відрізок АВ розіб'ємо на довільну скінчену кількість частин рівних, нерівних. І візьмемо значення функції на кожному із проміжків. Виберемо довільну точку із кожного із проміжків, наприклад, x1, x2 і так далі. x з індексом n-1. І оці точки. Означають, що значення функцій в деяких внутрішніх точках кожного із проміжків. Якщо добудувати таким чином кожну з фігур, то отримуємо прямокутники. Тобто, можна сказати про наступне, що розбивши Криволінійну трапецію на прямокутники за таким принципом, як це показано на дошці, можна отримати наближену площу криволінійної трапеції. Значення площі криволінійної трапеції, точне значення, можна як завгодно наблизити. Сумою площ прямокутників. Зробивши розбиття меншим, більш дрібним і збільшивши кількість прямокутників, ми все ближче і ближче будемо підходити до значення площі криволінійної трапеції. В основі цього лежить поняття границі. І поняття граничного переходу. І таким чином будується інтегральна сума і границя цієї інтегральної суми буде визначеним інтегралом. Якщо розбиття виконувати таким чином, що довжина кожного з відрізків прямує до нуля, то значення цієї інтегральної суми Прямуватиме до такого числа, який є визначеним інтегралом від а до б F dx. І за формулою ньютона лейбніца знаходиться точне значення площі криволінійної трапеції. Розглянемо основні властивості. Основні властивості визначеного інтегралу. Якщо функція F має первісну f на відрізку AB, і це деяка точка з інтервалу АВ, То з формули ньютона лейбніца випливає така властивість визначеного інтеграла. Інтеграл від А до Б можна розбити на суму двох інтегралів, якщо точка С є внутрішньою точкою відрізка АВ. Як це довести? Використовуючи формулу ньютона лейбніца Інтеграл в лівій частині f від B мінус f від A. Ну і цю різницю можна переписати як значення первісної в точці B мінус значення первісної в точці C і плюс значення первісної в точці C мінус значення первісної в точці A. Як ми бачимо, оці різниці є. Конкретними інтегралами від А до С і від С до Б. Таку властивість називають адитивною, властивістю визначеного інтеграла. Геометрично це означає те, що площу ми можемо розбити на дві площі і сума криволінійної трапеції, площа криволінійної трапеції дорівнює сумі площ трапеції, на які розбивається дана трапеція. наступні дві властивості мають такий вигляд: визначений інтеграл від А до Б суми двох функцій дорівнює сумі визначених інтегралів відповідні межі інтегрування а і b і функції f від x і g від x. І аналогічно як для невизначеного інтегралу. Сталий множник можна виносити за знак інтегрування. Сталий множник множиться на інтеграл від функції від x. І розв'яжемо конкретні задачі на обчислення визначених інтегралів. Знайдемо інтеграл від функції такої, від одиниці до трьох. Для цього знайдемо первісні від функції. 4х кубі. Функція. Первісна від функції 4х кубі дорівнює Х в четвертій степені. Первісна від мінус 4х дорівнює Мінус 4, що множиться х квадраті на 2, плюс первісна від константи дорівнює 3х. Ми взяли таку первісну, що значення. Числа С, яке можна додати, дорівнює нулю. І тому оцей вираз запишемо так. Це одна із первісних даної функції. І поставимо межі інтегрування 1, 3. А тепер знаходимо різницю F від B F від A. Буде f від b. Підставляємо 3 замість Х. 3 в четвертій. це 81. Мінус 4 других можна скоротити. 3 в квадраті 9 на 2 18. Плюс 9. Це ми знайшли f від b. І віднімаємо f від a. Підставляємо одиничку. 1 Один, мінус 2 плюс 3. Оця сума дорівнює визначеному інтегралу. Аналогічно знайдіть самостійно визначені інтеграли від інших двох функцій. Ну і на завершення. Задача така: обчислити визначений інтеграл. Від функції синус квадрат x dx. Оскільки немає в таблиці такої формули, пов'язаної з синусом, для якої первісна відома, то перейдемо від функції синус квадрат x до табличних значень. Ми знаємо тригонометричну формулу яка має вигляд одиниця мінус косинус 2х, що ділиться на 2. І тому цією формулою можна скористатись для знаходження первісної від даної функції. І легко записати таким чином: інтеграл від 0 до пінус2x дх дорівнює інтегралу від 0 до π 1 друга мінус косинус. 2х на 2 dx. А далі нескладно обчислити первісні даних функцій. Первісна від функції 1 друга буде 1 друга х і первісна від функції 1 друга косінус 2х буде дорівнювати синусу 2х, що множиться на 1 друга на одну другу і ще множиться на одну другу, бо перед аргументом. Перед зміною x, яка в аргументі, є множник 2. На цьому наш урок закінчено. Дякую за увагу!